Кожен має право мати стільки партнерів, скільки він може витримати. Були такі моменти, коли от прям, ну так трахатись хочеться, що капець. Ну, було, звісно, постійно коли кадострезиться. Стоять і дречіть, коли тебе півзвода дивиться, це така собі історія. Я тобі скажу, що жінки теж так не роблять. Полуторамінутне удовольствие не коштує Руйнувати все, що з дружиною вже в мене є. Взагалі дуже мало чоловіків зустрічаю. Допоможіть. Мені все одно здається, що на відстані стосунки розвалюються. Чоловіки це взагалі полігамні істоти. Так є. В інтернеті пишуть, що жінки багато імітують, імітують <гас> газу. Минулого року двічі просто сам лежав на дурки. Поступово-поступово так сам себе накрутив всім і просто від'їхав на дурдом. Тобі пофіг, як ти виглядаєш, як ти там все, ти можеш не митися. Не ходіть до Карпачова, до Спартака, Суботи. Ходіть до Юлії. Ходіть до Юлі, так. <гас> ти да. сходив з розуму майже в прямому ефірі, в Твіттері. Ми починали говорити про, про секс, закінчили дурки. Як ти хочеш, друзі, привіт! Сьогодні в нас в гостях Володимир Шередега. Він же Шаміль. Ви його знаєте по Твіттеру. Ви нас часто питали, чому ми не кличемо людей, в яких є дружина або чоловік. Сьогодні якраз такий випадок, бо в Шаміля давно є дружина, і він був на війні в 2014 році. І зараз знаходиться в такій дуже дивній ситуації частини, яка називається обмежено придатні. Я думаю, ви всі бачили ці меми. От е, сьогодні з вами я, Євген Спірін, Юля Забєліна і Вова. Вова, привіт, дякую, що ти прийшов. Привіт, добре, Вовка. Наскільки я розумію, ти дружився після першої війни, після 2014 року? Це кілька одружився. так, я згадаю. Да, да. Ну ми вже жили 17-го року, а дружилися 19-му. Це було таке виважене рішення вже. А не, чого ви вели? не, не, не раптовані. Як я, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю якогось кон конкретного якогось от, о, поспасила, типу якогось, чому ми вирішив, ну, чому я вирішив одружитися. Ти закохався? Закохався раніше, там, на пару років до того, як одружився, Да. А потім, а потім вже ми два роки жили разом і потім одружилися. От як в цей момент саме ми вирішили, я чесно кажучи, я навіть не знаю. Як то само так вийшло? Я думаю, що це було як всіх нас типу поїхали одружимося. Поїхали, да, да, да. Ну ми сиділи. Ну, ми сиділи, бухали там десь ввечері в, этом... в барі. Дай ну давай пожарнімося, ну давай. Слухай, ти дуже знаєш, так трошки заінтригував, здивував до початку ще запису. Що ти сказав, що у тебе взагалі не було там жодних стосунків, коли ти пішов служити на не, початку? Не було. І от потім у тебе з'явилася одна жінка в принципі. Ні, я ти... маю на увазі, що в мене не було ніколи якихось стосунків на службі, то тобто ну, в армії або в добровольчих батальйонах, там де я був. Тобто у мене не було якихось стосунків взагалі, які можна якось пов'язати взагалі там, типу з війною або з чимось, з якоюсь службою. Але з іншого боку, зі своєю дружиною, я познайом... Ну, Тобто, якщо б не війна, там і не вся ця фігня, бо я б не познайомився просто ніколи зі своєю дружиною. Теж. Вона працювала там, типу журналісткою. Вона була подругою моєї подруги, волонтерки однієї. Ми ну, грубо кажучи, якби не війна, ми просто ніколи б не зустрілися. Теж Слухай, ну, Я буду реально зараз цим за консервативні цінності. Але мені цікаво справді. Ну бо у нас тут попередні були гості, чоловіки, які розповідали там про купу своїх жінок, там про купу якихось зв'язків, паралельних, не паралельних. Привіт. Ну, я не тільки про масті, Насправді Паша теж розповідав, що у нього там чи чотири чи п'ять жінок було вже за цей час короткий роман, як Паша. За час за час війни смисла короткий роман. І от слухай, ну я ну це не те, що я там погано до цього ставлюся. Кожен має право мати стільки партнерів, скільки він може витримати. От але мені цікаво, мені цікаво, як у тебе так склалося. Що ну, от одна жінка, да, в принципі, враховуючи там всі ці стреси, те, що ти був на фронті. Я трохи переформулюю. Звичайно, ти постійно мене переформулюєш. Ну, я, я я зрозумів питання, в принципі. Я ну, може, можеш спростити давай, як тоді, щоб людям було понятні. Ні, ні, я насправді хотів не переформулювати, а додати, скоріше. Він так постійно робить теж. Моє, моє напевно Моя додана вартість. Додаткове питання моє, чи. Був в тебе такий момент, особливо під час, коли ти був там вже в групі і на завданнях, потім ти повертаєшся, чи були такі моменти, коли от прям, ну так трахатись, хочеться, що капець. Ну Було, звісно, постійно, коли стресувати. У мене це приблизно краще працювало як похмілля алкогольне, коли якийсь стрес, знаєш, а потім то наступає це моральне похмелье, і хочеться. А ніде, тому що є, коротше, цей туалет только, знаешь, там, де говно на потолке, на стінах розмазане, цей ну, вуличний, як імені. З диркою впали. Да, і приходяться як то за ним, че як то там хават, на що, що, що западло перед послами, щоб ніхто не побачив, не спалив ні, нікуди, тому що такого не поймуть. Але, вибач, чого? Всі ж, ну, А це, да, це дуже цікавий Всей момент. Дрож... Чому ну, ну, Тобто, звідки цей сором? Ну, Боюсь... воно, воно, воно не працює навіть настільки, як сором, як якийсь. Як, Ну, блядь, як це типу. Коречі, да. Ну, взагалі, Юля, якщо чесно, не знаю, як там жінок, але стоять і дречить, коли на тебе півзвода дивиться, це така собі історія. Я история. тобі скажу, що жінки теж так не роблять, <реш> не стоять і не мастурбують, поки на них дивляться. Хоча теж бувають різні моменти. <реш> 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 а взагалі, ну, звісно, коли я був вже одружний, все одно, звісно, фізично мені там багато разів хотілось там, там, з ким-то цей. Ну, я просто завжди. Думаю про те, що це там полполутрамінутне короче, удовольствие не коштує того щоб коротше, руйнувати того просто сімного да, все що з дружиною вже в мене є типу ну, типу це я якесь просто можу розставляти пріоритети, нормально або якщо у партнерів є домовленість про те що вони там можуть собі певні речі дозволяти Це, це, це хірня, і воно не працює воно працює знає я знаю, воно, я знаю, я знаю декілька таких пар і яких це працює не працює працює навіть у мене колись працювало Ну, у мене перед, перед перед дружиною. У мене, щось було, я сьогодні дуже у мене було дві, то ну, два-двічі серйозні відносини. І я виходить, що з, ну, з дружиною вже, вже три, тобто виходить це треті серйозні відносини. Там якісь в моєму житті, коли я жив з жінкою, там щось було більше, ніж просто потрахатися. типу. і за ці всі три випадки я зраджував один раз минулий, Дівчині своїй, ну це було по такої п'янки просто що це блін. Я реально вважаю, що це ну не рахується. Якось ну, нереально рахувати всерйоз, просто через те, що ну я просто вас не було. Вже типу. Ти не пам'ятаєш навіть ну, да? я пам'ятаю. Ну це це вже було в такому стані, що це просто не нереально оцінювати себе блін як людину, ту, ту якою ти є, там якось ну ти, ти просто відсутня вже був абсолютно знаєш, я називаю це сировляний. Насправді я зустрічаю дуже мало чоловіків, які взагалі дуже мало чоловіків зустрічаю все. <laughs> Допоможіть. Uh, ні, не допомагати Юлю. Ні, не насправді все не так. Uh, які, uh, ну, яким окей, коли? Ще у жінки є хтось, ну типу, якийсь. Ну, це як знаєш, типу, як це, що чоловіків там постійно, постійно у чоловіків модно, там, типу, короче, говорить, що давай там позовемо третього кого-то, може, там, те саме. Ну, це все це, це зазвичай закінчується, коли жінка пропонує потом, потом теж короче. Ну давай позовемо, ну а потім мужика ще не позовемо. До речі, це ніколи не працює. ти думаєш, що ні, мабуть, не треба. Але мені, вибач, Женя, я хочу дуже перебити. Мені реально цікаво. Тобто, оральний секс рахується як зрада. От особисто для тебе. Для мене да Женя, для тебе. Да, ну буде для тебе, для тебе. Та для мене все зрада. Я, я, я трошки поясню. Дивись, для мене навіть <сих> навіть поцілунок це зрада, тому що ну я не знаю, як інші люди. Я, наприклад, коли я хочу поцілувати людину, я розумію, що все вже назад, шляху немає. Оця жінка, це просто капець. Вона така гарна, найкраща в світі. Треба її цілувати. То це вже дуже великий глибинний емоційний контакт. Ну, тобто я вже ну, тобто, Тут поцілував, далі потрахався це вже зрада. Будь-що, будь-який будь контакт це зрада. Не будь у нас відносин з Юлією, я вже зрозумів. Багато чоловіків з мого досвіду і все спілкування мають найбільш виражені почуття і би, оргазм тільки через оральний секс. Звичайний секс для них це не так круто. Ну, так буває. У чоловіків. Да. Це як, типу, історія, що людина, чоловік не може знайти клітер. Так от жінки трохи не розуміють, ну, що для так... деяких чоловіків оральний секс це, типу, найкраще, що може бути. У мене не так, чесно говоря. Мені все одно треба повноцінний. Ну, так я скажу, що ну, у жінок те саме, в принципі, в переважній більшості. Я знаю. Так, як я тут єдина жінка, то може вас трошки просвітити. <laughs> Ну тут взагалі цікаво, де це оце розмежування між зрадою і незрадою, тому що у кожної людини це по різному. Ну і особисто для мене, все ж таки. Зрада, це, це, це от реально, все. Це і секс, і, і зв'язок, як ти сказав, да? Див, дивитися разом фільми. Слухай, ну коли людина витрачає вісім годин на день, листуючись в месенджері там, з іншою людиною, то це вже ну, зв'язок. Це зрозуміло, що ти вже їй не цікавий. їй цікавий інший чоловік. Ну, блін, все. Ну, типу, ти її проїбав. В тебе був ну і військовий досвід, і потім досвід сімейних стосунків. Потім почалась війнонька велика. Щось змінилося в тебе в сім'ї чи? ні? Я думаю, ні. Я думаю, що ще краще стало. Тобто, воно, як знаєш, як якісь випробування зробили наші відносини якимись ще не, не скажу сусильнішими, якесь якось, мабуть, зрілішими. Можна так виразити, що... а ти якийсь скучний гість да. <сум> взагалі цікаво слухані. Ну, такий досвід теж є. Я знаю теж стосунки, в яких відносини значно покращилися саме після ну після початку повномасштабної. Бо ті стосунки, які вже давали тріщину, вони в принципі частіше за все розпадалися. Частіше, хоча теж. Я тобі скажу, що але... розпадалося і, і без тріщини, як в моєму випадку. Ну не треба да. було розв'язуватися просто. Тож, мені здається, що це важливо було. Тобто, ну, якщо, типу, навіть на відстані все одно, типу, не можуть бути якісь нормальні стосунки. Но, дружина... Трива, тривали, час. А, ну, а тут то, важливе оточення, що Юля весь час була ну, майже поруч, то... не я. Не, не я, не ти. ти дружина, Шеміля була весь час з ним поруч, тому звісно, без там рахування завдань і чогось ще. Але це дуже важливо, тому що багато прикладів, коли жінки поїхали в Європу, не повернулися або чоловіки замахалися їх чекати і просто, типу, забили. Там ну це головне зараз не стати як Вова Під Петров і не почати засуджувати жінок, які поїхали нікого не засуджуємо. Ми всіх любимо. Ти ж знаєш. Но мені все одно здається, що на відстані стосунки розвалюються. Тобто, дружина, от весь час була. Або фізично поруч, або Ні, в принципі... ну, вона була, ну Я маю на увазі, прямо якщо поїхати там в іншу країну, і там не бачитись, ну, не, не жити в одній країні, не бачитись протягом тривалого часу, якогось там кілька місяців і більше, я маю на увазі. Здебільшого це означає, там може якісь порушення, ну провокує скоріше порушення, якихось відносинах. Ну тому що це дуже складно просто. Комусь може й вдається, але краще так не ризикувати. Слухай, а от е, було в тебе таке враження, що. Пам'ятаєш, ми тоді з тобою розмовляли, і оце наша фраза твоя моя улюблена про покозачення. А було в тебе враження покозачення в стосунках? що всім уже так похер, що всі роблять все, що хочуть. Просто. Що значить покозачення? Це значить Воль, вольвольні. <That is the laughs> <Yeah. yeah>. ah. <laughs> Зараз тобі вова розкаже про покозачення. <laughs> показачення, показачення це коли в кожному селі кожен мужик, який там достав розжо, який там пішов кудись стояти на в'їзді в село і зупиняти перевіряти всі машини там чи не прорвуться які-то диверсанти. І друг з другом там потім сваритись, кричати, воювати, стріляти один одного, там своїх типу за того що одне село не може. З'ясувати стосунки з іншим, а всі вже всі, всі зі зброєю. І ніхто не хоче йти додому. Тепер він каже, що я не, не, не буду коротше сапати огород, там, тепер засівати щось. Ну, я, я, я думаю, я думаю, що багатьох насправді теж зіпсувалося через це стосунки, або так, або ну тобто так, що багато людей відчули вольницю якої у них там про прошов, про що вони забули там вже за останні кілька років свого життя? Типу, а тут оп, якісь случай, там типо, що на фехном не на все надо, і так хорошо. Ну слухайте, тут взагалі я десь зустрічаю, ну періодично зустрічаю зустрічав фразу про те, що типу, сорі, чоловіки, це взагалі полігамні істоти, і от так є. Колись, типу, взагалі там не було цього всього. Там одружені всі ну, коротше, типу, захотів, пішов до цієї жінки, не захотів, пішов до іншої, до третьої, до п'ятої, до двадцятої. Ну, типу, що війна по суті десь легалізувала, і я побачила, що тобі це окей, Женя. Десь легалізувала оці такі мені здається, хлибинні чоловічі, такі інстинкти. Ну, навіть не тільки чоловічі. Я тобі скажу, що жінки жінки теж багато трахаються. Це класно. Я б да, пам'ятаю просто на прикладі жінок, ти це наш нашу дежуху, що війшов, жінок, теж що дуже показово стувала голову. Це все ж заливалася зверху і ми звісно, і тому збільшувалося в рази і роздати. Ні, okay. Окей, якщо це, якщо якась жінка хоче просто сексу, ну добре, вона буде розраховувати тільки на секс. Просто часто, коли на моменті першого сексу, ти не дуже добре, знаєш. Взагалі людину. А взагалі перший секс це взагалі не показник, знаєш. Ну особливо в наших умовах, коли це здебільшого відбувається після якоїсь там тусовки, зустрічі, перетину, десь випадкового. Ну, тобто, це, типу, може бути таке. Знаєш, в мене було таке, що. Жінка, ну окей, вона каже, що вона задоволена. Я не знаю, що в неї в голові добре. А я якби ніч... Ну, Це ж можна відчути. А я якби нічого. Ну в сенсі доволена. можна почути, чи, чи задоволена. Ну, я, жінка. я думаю, що задоволена. В інтернеті пишуть що жінки багато імітують емітуємітують. Ми вам не довіряємо, якщо що. Ми думаємо, що ви все імітуєте. Я насправді хочу повернутися до голови історії, до травми, яку він отримав треба пояснити в нього травма коліна і це фізична травма тобто воно погано працює не так як у всіх нас і скажи мені, будь ласка, в тебе щось змінилося в плані сексуального життя. обережніше просто стаєш. Типу, ну, з да, розйобаними колінами страшно просто робити дуже різкі рухи. Д -д -д обдумувати все більш, коротше, подробно приходиться. Не робити різких сильно рухів. В <розуміло> тебе да план -да -да. Ну, є. Ну не те, що план, але ти постійно, короча, знаєш, типу, якась... В тебе з'являється фобія, типу, постійно якоїсь повторної травми. Типу, ти осторожніше себе поводиш. Слухай, розкажи. Що я теж трошки хочу відмотати назад. Ти сказав, що стосунки у вас з дружиною стали кращими і навіть більш зрілими. От що ти маєш на увазі? Ну мені здається, що ми просто ще краще друг друга, ну краще, краще дізнали щось друг про друг друг друга. Тобто, як хто веде себе в якійсь там екстремальній ситуації? Як... Пливають ці умови всі теж на нас. Тобто, ну до того, як ти потрапиш в таку ситуацію, ти не можеш часто оцінити ані інш, ні іншу людину, ані себе. Там що ти будеш робити, як ти будеш робити, як ти будеш себе поводити і все інше. Я думаю, що ми просто дізналися ще багато чого про один про одного, і те, що ми дізналися, нас влаштувало в позитивному сенсі. тобто. Ну, no, тобто, для вас e, такий сильний стрес став дуже подією, об'єднуючою, а не Ти no, no. mm -hmm. Знаєш, я пам'ятаю e, часи, коли ми були поруч. Ну там Вова, коротше, мені завіщав наблюдати за Юлією, щоб вона не поїхала кукухою, поки він там лазить по якимось лісам. От, і я пам'ятаю, що він намагався їй сказати: ну, якби змусити її жити нормальним життям, і це було дуже важко, тому що a, чим. Дальше від тебе твоя близька людина, тим більше ти собі наворачуєш, і це тебе вганяє в якусь депресію, там ну, і все інше. Особливо коли знаєш, в людини нема зв'язку, наприклад. Ну, і, але Юля справлялася, ми там нормально. Вона писала новини, щось ми ходили в магазини, в якісь коротше, ну тобто таке відволікали. А розкажи тро, трошки от про це, як ну як ти її змур змушував, та, там, щоб вона вела. Була... Ну я намагався постійно їй казати, щоб вона. Жила життя, не ставила повністю на паузу якесь своє, своє життя і весь свій моральний стан через те, що в мене немає поруч там просто. Ну, тому що я розумів, що так рано чи пізно, інакше вона просто перегорить І навіть скоріше, перегорю, не я там, десь, а вона тут, через те, що в мене не було поруч просто. То я намагався її постійно сварити, щоб вона якось там кудись ходила, їздила тусіла з кимось, то Це ну, були якісь іноді абсурдні речі, типу, йди в басейн, запишись, да. знаєш. Ну, що... no, це про таку турботу, насправді. Це так е класно, світ. Мі-мі-мі. Це, да, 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 дуже мі-мі. Один раз вони дозвонились з командиру бригади, ми, ми пропали з зв'язку, причому буквально на 1-3-4 за цей час. Коли повернулись, потім туди де був зв'язок, состава бригаду, вже дзвоняться і кричать, що дебіли, коротше, які талантрича та жінка дзвонилась камбату, камбрігу. Короче, на всьому, <с всьому <с начальству. Коротше, де там що? А вони кажуть: та ми не знаємо, зв'язку зв'язку немає ні у кого. Тут, типу, що ж, який зв'язок, типу, постійно у всіх немає зв'язку, там це нормально. Ну такий був конфуз. теж. Коротше, каже, переживали. Ну я думаю, от я так слухаю, знаєте, і у мене аж прям ну коротше, такі приємні дуже відчуття всередині. Мені здається, що війна десь підсвітила щось дуже справжнє, і найбільш важливе, що у нас є Ти зараз. Сім років мого сімейного життя назвала несправжніми, але те, що я бачу після повномасштабки, да, після початку, то багато людей, які почали замислюватися над дітьми, там над тим, що може все таки блін треба, а що в тебе по цьому? я замислююся, боюсь їх просто боюсь відповідальності. Ну то реально я це розсію. Як дуже складну роботу насправді якось я дуже лінива людина. Я не люблю працювати, не люблю щось робити зайве. І я з цієї точки зору. Ну, взагалі, звісно, ми про це вже типу, думаємо. але я ну, то тобто, максимально вже якось все відтягнув через те, що я просто боюсь відповідальності. Ти займаєшся якимись програмами для, для допомозі пораненим, тих, у кого-психологічні травми. Можеш трошки тр розповісти, з якими травмами зіштовхуєшся ти в роботі? От мені цікаво саме психіатрична. Оця Це сторона. було як. Я минулого року двічі просто сам лежав на дурки, мене плавило там десь близько півроку, жорстко саме. Тобто, в якийсь момент мені казали, що я вже не можу просто. Ну, тобто, ти не можеш. Тебе настільки нагріває, що ти не можеш вивозити свою, свою власну свідомість. І оце от всі, а що всі... у тебе було, як, якщо можеш сказати? Це тривожно депресивний просто. У мене це було зв'язано з, з фізичним здоров'ям, з операціями, з невдалими операціями. Я правильно розумію, що в тебе було несприйняття себе як ну, травмованого да, себе? Да, що ти не міг да, змиритися з тим, що в тебе більше да, не має. і страх за подальше, страх, що буде ще гірше. То є, ну, я Поступово-поступово так само себе накрутив, всім і просто от'їхав. На дурдом. два рази там лежав. Ну і після цього ми весною минулою я познайомився з завідою. Ну особисто вже познайомився з завідуючим відділенням на надурки в Павлівці то... того відділення для військових. Там є ціле окреме відділення для військовослужбовців. І ми з тих пір там намагаємося щось допомагати їм. Я роблю збори в твіттері там. Дружина моя робить, ми там робимо ремонт. Тут зараз якраз будемо відкривати там кімнату для психотерапії нову, зробили спортзал, де можуть пацієнти там ходити займатися спортом на тренажерах. Далі ще будемо робити, ще там збираємося взяти дві кімнати. І так от якось воно все розвивається потихеньку. На дурки насправді немає нічого страшного. Ну, тобто, більшість людей, на жаль, потрапляють туди вже тоді, коли. Або ну тобто, коли вони самі просяться туди потрапити, від того, що їм настільки погано, а було б, звісно, набагато краще, якби якась свідомість в наших в нашого народу, в наших людей була більш на високому рівні. Вони більш якби сприймали своє психічне здоров'я саме як здоров'я, а не як якісь там старі забобоння, типу там штуки, і приділяли цьому достатню увагу своєчасно. Тобо чим раніше приділяти цю увагу, тим буде краще, потім і легше справитися з якимись проблемами. Ну, насправді просто в нас люди сприймають психіатричну лікарню, знаєш, так, типу, там ти лежиш, тебе прив'язують ремнями, рівнями, коля лягала долом, і на фоні грає радіохетного ну, сюрпрайс. Типу, знаєш, я, знаєш. Там, я був там, ну там багато чого залежить від, від, від різних відділень, насправді. Я був у трьох відділеннях там в різних. І в плані якогось ставлення до люди... ну, ставлення до пацієнтів, там персоналу і всього цього, чесно кажучи, я бачив набагато гірше в звичайних цивільних лікарнях. Тобто, там взагалі немає цього стереотипного якогось. Прикола про те, що там знущаються там над пацієнтами, про те, що якісь там погане ставлення від, від, від лікарів, там від санітарів і так далі. Тобто, цього що я взагалі не бачив, це не було. Слухай, а ти, от після цього перебування, після лікування, ти якось відчуваєш себе, знаєш? Ну, якимось не таким, от не знаю, якийсь там сором, що ти лікувався в психіатричній лікарні, що ти був в дурці, далі. Я, я, ти ти я, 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 я тягну, ну мене оцінювати просто важко, теж як якийсь приклад чогось. Тому що я тягну приколи просто з цього далі. З усього пишу там на Патреоні, на історії з дурки. Там кажу, підписуйтесь, платіть 5 доларів, будете читати там, про яких то персонажей. Ну, тобто я все перевожу, це все як і в. Все інше в своєму житті я переводжу це в якийсь саркастичний прикол. Сарказм і гумор це своєрідний захист. Це, це я скажу. мені здається, так що скажу. Да, ти знаєш, мені здається, що якщо цього не робити, то ну це типу, ти ж не будеш писати, блін, пожалійте мене, там типу, з ума. І насправді всі там наші якісь пости або ще щось, типу, там, ми з ума, тра-та-та-та-та, -та -та -та, от такі от у нас історії. Ну, Типу, це нормально працює для тебе, в тому числі. А як ти зрозумів взагалі, що ну, у тебе цей тривожно депресивний це, розлад? А це, понятно. Ну, Тобто, ти ви не волнуєтесь, воно стане ясно. Це ж не те, що, наприклад, тебе просто поганий настрій. Ну, тобто, якщо у тебе. Поганий настрій це може бути теж там депресія, але на якомусь початкових рівнях, початкових фазах, типу, а коли вони вже, вона вже на нормальних фазах, то це все зрозуміло. Но ти, Якщо дуже спростити це все, ти не можеш вивозити просто свою свідомість. Тобі хочеться лягти постійно і заснути. І тобі настільки, вже, настільки важка для тебе стає твоя... От, самогубці, які роблять самогубство в депресії, вони це роблять не тому, що вони не хочуть жити. Вони це роблять через те, що вони знаходяться вже в такому стані, що не можуть фізично самого себе терпіти. Тобто, це як останній якийсь рубіж оборони твоєї свідомості, твоєї психіки, для того, щоб врятуватись від самого себе вже, бо ти не можеш просто вивозити свою свідомість, ну ти. Тобто в голові ти коротше вдвох ви вже не вживаєтесь yeah. да? і все. Єдиний вихід це просто завершити все. Насправді, що ми говоримо зараз про це, тому що у нас в суспільстві дуже ще досі знецінюється депресія взагалі. Бо вважається, що поганий настрій це просто депресія. Або там, що якщо ти не можеш встати з ліжка, то нічого страшного, ти просто лінива скотина. Ну, але це не це не так. Це реально це прямо хвороба. Ну, знаєш, ці всі. Порадити, типу, погуляйте на свіжому повітрі, мислять позитивно, і це все не працює, тому що насправді це ж фізичні процеси і хімічні процеси в організмі, коли в тебе перестають вироблятися там певні речовини, гормони і так далі. і ти. Ну, в якийсь момент знаєш, просто піти в душ, або там не знаю, типу, зуби почистити, стає настільки важким, що ти просто забуваєш на це Ну, і все. є тріада депресії. Там, зокрема, коли немає фізичної активності, да коли ти просто не, не можеш сам про за свою і тобі вже і не треба в якійсь політику. Пері... Тобі, тобі пофіг, як ти виглядаєш? Як ти там все? Ти можеш не митися. Тобто, ну все в тебе там якась я чітко пам'ятаю цю думку. Ти коли прокидаєшся зранку. І перша думка у тебе в голові, коли ти прокинувся, така типу, блінк, коли вже ввечері, щоб заношов, щоб лягти спати брата. Типу, mm, да, тип, ну типу дотриматися до вечора, щоб просто заснути. Да, треба. Я, я прокинувся. Блін, треба тепер притягнути до наступної ночі, щоб лягти спати. Знову типу, а скільки ти всього пробув у лікарні? Небагато два рази по. Перший перший раз десь близько близько тижня, другий раз близько двох тижнів. Мене обидва рази звідти вигнали і сказали: у нас тут лежать шизофреніки, там типу, вже всякі деменціонні пенсіонери, тобі тут робити нічого. Йди, шукай себе психотерапевта, підбирай антидепресанти. Тут, тут тобі ні нічим ні займатися. Ну то есть, ми тобі там збили там саме оцей там якийсь гострий там дирговий, гостру фазу ну, да, гострий дервовий зрив, там покололі там два-три дні. Ти щоб ти поспав, типа повертайся, намагайся сам далі далі боротися і там підбирати собі вже персонально якісь антидепресанти, там працювати з терапевтом і так далі. Типу. справді знайти свого психолога ще, ще важче ніж знайти класного не знаю партнера або сексуального або там. Ми от розмовляли, і вова каже, що стадія, коли здається, що психотерапевт тобі справді допомагає, то він перетворюється з лікаря на твого типу ну, то, дружочка. То, то, розумієш, і це вже не ну не відносиний пацієнт-лікар. А коли він не перетворюється на дружочка, то він не допомагає. Нафіга він треба. Та, взагалі, ну взагалі правильного психолога не має бути такого відношення, що ти хворий. Пацієнт-лікар. Це взагалі неправильно. У нас насправді велика купа проблем в психологічній сфері. Це Редовище, тому що в нас є купа непрофесійних психологів, от які там які мають сертифікат Троєщинського ринка і кажуть, що вони психологи, Так, але водночас це і не вирішується купою дипломів університетів, тому що психолог це набагато об'ємніша постать, ніж просто людина з сертифікатом або з дипломом п'ятирічним. Там спонсор випуску Дмитро Карпачов у нас насправді купа. Курсів не тільки в нього. Ну, він не психолог, давай будемо чесними. Він не психолог, і я Спартак знаю. субота теж. Не ходіть до Карпачова, до Спартака суботи. Ходіть до Юлія. Ходіть до Юлії, так, і скидайте свой нюдзе. Ні. А куди, а куди? куди скидати? Женя все розповість. Женя все скаже. Я хотіла знаєш, що спитати, які ну от тебе випустили умовно з лікарні, і ти зрозумів, що тобі стало легше, чи як у от тебе от потім? Я зрозумів, що процес. мені стало легше, коли таблетки подіяли просто. Ну, тобто, коли я підібрав нарешті, там я пив за півроку, мабуть, там більше десяти різноманітних якихось препаратів. І я зрозумів, що мені поступово стол почало почало ставати легше, просто коли я підібрав нормальну дозіровку, нормальний для себе персональний якийсь препарат на депресантах. А от як зараз? Чи до тебе такі стани повертаються? Зараз слава Богу, більш менш ок, все. Ну тобто воно не переходить там в якусь, умовно кажучи, фазу того ж там поганого настрою, там ще якогось суму. Ну я пропив ліки десь близько півроку, потім кинув. От типу з літа, десь близько близько півроку від зараз. З минулого літа я вже не п'ю той ніяких ліків, ніяких таблеток. Наче поки що, слава Богу, все більш менш ок. Ми починали ми говорити про, про секс, закінчили дурка, як завжди. Так, у, мене, ну це насправді, у мене немає просто інших цікавих тем. Це насправді дуже круто і дуже цікаво. Бо мені ж не тільки тут розмовляємо про секс, про одруження або там ще щось. А, а як дру, дружина в усьому всьому, у всьому? підтримувала? Підтримувала і возила мені салатики на дурдом. А там і крали їх, і в мене є з'їли хтось інший. Там постійно Кра там там, там всі дуже голодні, тому що більшість цих всіх препаратів, типа. Психіатричних вони вбуджують апетит для того, щоб людина просто їла та не від не, не депресії, там типу з голоду. І там всі друг другу, -другу крадуть їжу. Ну але у тебе все ж таки, я уточню, це все м активізувалося саме після поранення. Да, там було ну там не було якоїсь типу однієї причини, типу, от, щоб щось так мене вразило конкретно, якась якийсь один момент, одна думка, і все посипалось. Воно було дуже поступово. Плавно, типу, спочатку я там погано став спати, потім трошки там з'явилась тривожність, потім одне накатились на інше, там третя на четверте, і воно я ж кажу, воно було дуже поступово, плавно, і не було якогось переломного моменту в цьому всьому. Ані коли я заходив в цей весь стан, ані коли виходив. Тобто і то і то було поступово. Ну тобто, знаєш, буває таке, що, наприклад, там людина вбила там умовного рускового солдата, і вперше після цього там усвідомила, що, що таке смерть, що таке вбивство? Було, було багато факторів. Тобто було б багато. Я зараз розумію, вже коли все це обдумую. Я розумію, що було багато факторів, які вплинули загально просто на весь цей мій стан, типу на мою, на мою кукуху. Не було щось конкретного. але ти майже я тобі так скажу, ти сходив з розуму майже в прямому ефірі в Твіттері, да. Це було дуже помітно. По я, я писав потім з дурки наже в Мені казали, коли дали телефон там через пару днів. Це був Твіттер з дурки, і всі люди, конечно, підписувалися, читали, бо це цікаво, знаєш. Подивитися як людина, яка лежить в дурки, що вона пише. А воно ще є. Я хочу теж почитати. Так, профілі. Все є Підписуйтесь. як твій Твіттер? Пан Шаміль. Пан Шаміль, да, там дуже цікаво. Паншеміль, так от і це було дуже помітно, насправді, як от людина. Ну там спочатку якісь збори, потім просто твіти, а потім там піду вже повішусь, а потім ще щось. І воно так, знаєш, так накатувало, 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 а потім вова пропав, а потім він такий хірак, типу, привіт, я в дурки. Коротше, от ми баймі кофі, тут мої історії. Блін, це така банальщина, але вона працює в плані того, що якщо людина не хоче сама, то її нічого не зробиш. Ти її не відведеш, не відвезеш. Якщо Вона не хоче сама, може це їй не потрібно ще. Ну тобто воно, коли стає потрібно, воно вже людині зрозуміло, що це потрібно. Ну це те, що ми з тобою казали, що якщо це, ти Це, це це, це, це як з збухлово, теж коли ти ти роз, розумієш, що тобі там треба вже коротше лічитися, то ти вже це зрозумієш. Типу, бо ти тобто, тобі вже настільки погано стає, що ти не можеш там, типу, на це забіг. Болт далі і робити вигляд що, вигляд, що все нормально. Так само і з дурки. То тобто, ти коли тобі вже буде жопа, то ти роз це. Це це буде понятно, що тобі жопа. Це no, просто ми розмовляли про те, що людей не везуть в дурку в бусики, щоб прив'язати. Людина сама приходить і проситься в дурку. Просто, ну якби просто можливо, якщо з цим якось намагатись працювати заздалегідь, то цього можна запобігти вже тій ситуації, коли тобі прийде піздєс. Ну, Але у нас же ж існує в суспільстві така м -м, віктимізація, не знаю, як шеймінг, навіть я би так, да, сказала. так. що з ним розмовляти? Він в дурки лежав, знаєш При, ти пересоромлення, що ти типу, подав там про що це коротше, психологи вже більш-менш, психіатри, то це взагалі щось за. Межею просто ну я думаю зараз до речі, спавна масштабка і ця тема стає популярною все більше і більше одно от наскільки все ж таки про про твої програми да ти займаєшся ти бачиш саме що є випадки саме психіатричних захворювань ти маєш на увазі, що саме як вижигло психіатрію або якісь. Ну я не, не, не зрозумів питання Е, різні. Ну що не знаю, випадки є там, коли ти там якісь розлади розвивались. Це щось... все, все те, що пов'язано якось там з війною, з якимись нервовими зривами, з якоюсь депресією, з якимись тривогипресивно тривожними станами? Це все в принципі жалькується в основному? Ну, здебільшого. Тобто, якщо з цим працювати, якщо там підбирати там якісь ліки, якщо там теж працювати з якимись там терапевтами, психіатрами, то це ну, людина може з цим жити. Це ж не ну, це, там є якась глибока психіатрія, типу шизофренії, там чи це парадонія. коли вже да. повна дисоціація, да -да -да -да. а, а ці от всі от тривожні, ну, депресивно тривожні розлади, вони в принципі. Ну можливо, вони не, вилі... не виліковуються повністю, але їх можна, якщо працювати, якщо лікуватись, їх можна привести до такого стану, щоб ти міг з цим жити, працювати, просто існувати як повноцінна особистість. Далі супер. У нас мені здається, вийшов дуже такий класний життєстверджуючи випуск про дурку. Закон закончили про дурку, все одно. Як завжди ну, це до, до речі, дуже симптоматично, що ми розпочали про а Закінчили про дурку. ну насправді я повинен сказати, що для мене було. Таким ну, трохи переломним, те, що Вова попав в лікарню, і я усвідомив, що це не ну, реально не про каральну психіатрію, що коли тобі треба, то треба йти туди ну, і казати. Каральна да Психіатрія все ж таки, мені здається, закінчилася, з з більшого у радянській <зв 'язок> <зв 'язок> Та ніфіга вона не закінчилася, поїдь в якийсь, не знаю, кривий ріг або no, щось. Ну, я сказала здебільшого. Я не сказала, що це про всі випадки, бо я, наприклад, робила якось інтерв'ю з психіатром у Павлівці, і я приїжджала туди. І, в принципі, у мене була там і коротше, у мене була і практика з психі... психіатрично хворими людьми, бо я теж навчалася і психіатрії, і не тільки психології. І я бачила, в якому стані це все від просто оздоблення, від будівель до цих всіх протоколів, ще радянських. Ну, тут насправді ще велика проблема в тому, що в нас немає знаєш якогось державного розуміння цього всього, і людина просто залишається сама з собою. і Що вона починає робити? Вона починає або бухати, типу, жорстко, або там опаривати щось. Ну тому, що в неї нема вихіду. в неї вона не може залишатися сама з собою, і все. І це теж ніхто не контролює. І все, що робить держава, там і все, що робить оточуючи, вони починають типу засуджувати, стигматувати, замість того, щоб сказати, чувак, тебе потрібно рятувати вже. Ну, все. Тебе ну поїхали. Нема такого, знаєш, але дуже хотілося б. дякую вам за розмову. Скажемо, що ми дуже раді, що в нас вийшов такий випуск. Я вважаю, дуже крутий, дуже важливий. І насправді що ми навіть зачепили тему психіатрії, і я тобі дуже дякую за відвертість, що ти отак от говориш про свій досвід. Це одна наша знайома бойова медикиня каже: В мене довіра до двох речей, до турнікета кети до пана Шаміля в Твіттері. Клас. Дякую. дякую з нами був ваш мілі Юлі забена і Жэн... і це був наш подкаст як ты хочеш Як ты хочеш Як ты хочеш